Кімберлі Гамільтон, накативічий дух, або за хвилі бики по хоробах остати. Саймон, герой війни з британського флоту. Саймон зійшов на борт британського бойового корабля «Аметист» і швидко став вправним мишоловом і талісманом команди. А під час плавання річкою Янцзи кіт проявив себе як справжній герой війни. Дорогою до Китаю на корабель напали китайські солдати, які воювали в громадянській війні. Капітана і 24 членів екіпажу вбили. Решту важко поранили, зокрема й Саймона. Корабельний доктор пілікував котові опіки та рани, хоч і не розраховував, що той переживе ніч. Але Саймон пережив. Вони опинилися за лінією фронту, де життя на борту було спекотне, вологе і нудне. А ще там були пацюки? Багато пацюків. Саймон не до кінця одужав, та не чіпай мене. Ну та ну! Ну піди ближче до ялинки і читай, поки там нікого нема. Читай. Проте його мисливські навички були потрібні більше, ніж будь-коли раніше. Він ловив ще найменше пещеру на день. А коли спіймав найпаскуднішого з усіх пацюків, команда привітала кота як героя. Його навіть підвищували у званні до старшого котроса Саймона. А ще Саймон підтримував бойовий дух поранених моряків. Він сидів на їхніх ліжках, м'яцькав їх лапками і муркотів. Моряки з нетерпінням чекали його візитів. Він був одним із перших котів-терапевтів у світі. Облога протривала понад 3 місяці. Порятунку чекати не було звідки, а їжа закінчувалась. Єдиний вихід – піти на відчайдушний прорив. Це спрацювало. Їхні поневірення нарешті закінчились. Новини про порятунок команди розлетілися швидко. Всіх вітали як переможців. Саймона теж. Капітан номінував його на медаль Марії Дікін, яку вручають тваринам за хоробрість, виявлену під час війни. Саймон був першим і до неї залишається єдиним котом, удостоєним такої честі. 1947-1949. Англія. Коти-рекордсмени. Під час війни стільки тварин вказували неймовірну хоробрість, що для визначення їх подвигів створили спеціальну медаль. Із 1943 року медаль Марії Дікін нагороджували собак, котів, голубів, коней і єдиного кота – старшого котроса Саймона. А ось ще деякі коти, які змінили історію так, як це можуть зробити тільки ці пахмастики. Хаська смугаста киця на ім'я Дасті тримає рекорд за найбільшу кількість кошенят – 420. Найбільший одноразовий припліт – 19 кошенят від однієї британської мами киці. Британський мільйонер Бен Ріа помер 1988 року, заповівши 3 гроші трьом кочачим притулкам – своїм садівникові, механікові та масантехнікові. Друге віддав будинок. Але найбільша частка майна віддячила його коту Блейкі, котрому дісталося 7 мільйонів фунтів стерлінгів – 12,5 мільйонів доларів. На витробеньки став найбагатшим котом у світі. Двоє закоханих котячого роду – Фет і Плой з Таїланду – відгуляли найдорожче котяче весілля в історії. Воно коштувало приблизно 18 тисяч фунтів стерлінгів, майже 24 тисячі доларів. І до нього було запрошено 500 гостей. Найдовші вуса, 19 см, належать Місі, киті породи Мейн-кун із Фінляндії. Найгучніше зареєстроване муркотіння у 83,3 дБ видав британський кіт Смокі. Найдовшим у світі котом був Стюї, Мейн-кун, довжина якого від кінчика носа до хвоста хвостової кістки становила 123 см. Найстарішою кішкою у світі була вершкиця з Техасу. Вона прожила 38 років і 3 дні. Містер Піблз мав генетичний ефект, через який його було визнано найменшим котом у світі. Він важив трошки більше кілограма і був усього 15 см заввишки. Найстарша мама Кітя жила в Британії, її звали Кіті. Вона народила 2 кошенят у віці 30 років. Зевс – метис азійського леопардового і домашнього короткошерстного, найдорожчий у світі кіт. 2017 року він коштував 100 тисяч фунтів стерлінгів, близько 130 тисяч доларів. Найдовший котячий стрибок зареєстрували 2013 року. Еллі в Техасі стрибнула на 1,8 метра.